У Черкасах формують музейну виставкову залу з артефактами російсько-української війни. Тут залишки ворожої зброї і речі наших героїв. Передають експонати військові, рідні, волонтери. Репортаж із Черкас. О, не соромтеся, заходьте, витирайте ножки. Так Ірина припрошує нас на екскурсію. У цій залі вже понад 7 років збирають різні експонати російсько-української війни. Тут же є чимало доказів агресії країни-сусідки. Так, ще документи снайпера і обкладинка паспорту. Це один з експонатів, який в музей передав чоловік Ірини. Він захищав Україну з 2015 року. Потім був демобілізований, а у 2022 році знову пішов у військо. І тепер передає різні докази російської агресії для музею, де працює дружина. Нещодавно колекція поповнилась залишками російського дрона камікадзе «Бумеранг». Я не знаю, чесно кажучи, конструкцію десь вони розбито. Так що, ну, бачите, шматки. Так що гарно попрацювали хлопці. Різні експонати сюди привозять і військові, і волонтери, і рідні загиблих захисників. Чимало речей розвінчують міфи про ворога. Ну, це знаходили у військових. Вони ж використовують хімічну зброю проти наших бійців. І ось у них такі були, такі знаходили. Як трофеї. Тетяна Григоренко про цю виставкову залу може розповідати годинами. Вона й була ініціатором збору колекції. Люди, які приходять, особливо діти, вони повинні знати, що десь далеко все ж таки йде війна. І вона не настільки далеко, наскільки нам здається. Вона може прийти до кожного в дім і навіть у наше місто. І ми повинні і допомагати, і співчувати, і все це знати і пам'ятати. Щоб люди бачили, що таке «Руський мір», чоловік Ірини Олександр і передає в музей знахідки з фронту. Про свою участь у формуванні колекції музею говорити зміг лише телефоном, бо ж досі на війні. Звісно, що ці речі вкрай важливо, як зберігати, щоб у майбутньому довести до суспільства, до українців, до підростаючого покоління, хто наші сусіди, хто такі росіяни, щоб потім у майбутньому не було таких от наслідків, як зараз. Тож у музеї щодня чекають відвідувачів, а Ірина з чоловіком, як і десятки інших людей, продовжують поповнювати його доказами російських звірств. Наша задача – допомогти людям. Якщо вони побачать ці розкорочені шматки металу, бронежилети, можливо, якесь буде розуміння того, що взагалі відбувається. Що це не про боулінг, кіно, і не про ресторан, і не про відпочинок, а це жахи, жахи реалії сьогодення. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».